Вітаю вас, дорогі телеглядачі. В ефірі завжди цікава пізнавальна програма «Духовне джерело». Сьогодні ми розглянемо одне з найскладних питань еклезіології, питання про церкву, взагалі співвідношення сакрального і містичного в церкві з її адміністративно-організаційним. Ми розглянемо ці дві складові, як вони поєднані в церкві, взагалі, як людині зрозуміти, як церква може бути видима і невидима. Це дійсно важке питання. І як завжди, ці важкі питання в нас лягають на плечі нашого гостя, протоиерея отця Олександра Гука. Вітаю вас, отець Олександр. Дійсно, ми знаємо, кожне питання про церкву, воно є важким. Важко людині осягнути весь цей об'єм, всю ту інформацію, що передана нам через святих отців, через наше вчення про церкву. І важко звичайному вірнику, інколи навіть важко і священнику, розділити цю видиму і невидиму церкву. Як вона поділяється? Адже, знаємо, в духовному плані вона досить тісно взаємопов'язана. Більшість людей і більшість наших прихожан, на жаль, церкви бачать лише її зовнішню візуальну сторону, а саме містичне, основа містична основа, якою являється Христос або божественні енергії, благодать, яка наповнює церкву, для нас, як для людей, є невидимим. Тому як нам, скажіть, простіше об'яснити простому прихожанину, що є таке видима церква, що таке невидима церква, і як вони між собою поєднані, і наскільки універсальне це поєднання в своїй природі? Це для нас, православних, очевидно, це не таке вже складне питання. Для православних, тому що наше вчення про церкву, воно ґрунтується на такій логічній історії, і тому поєднання сакрально-містичної складової і організаційно-адміністративної церковному просторі нашому, воно формується на протязі такого досить інтенсивного і плодотворного історичного періоду. Так що в цьому відношенні якби нема особливих труднощів, щоб це пояснити. Чому? Ми знаємо, що наша церква, перш за все, церква Вселенська. Вселенська – це дуже важливо. У нашому символі віри ми сповідаємо соборну церкву. Це переклад на нашу мову, а в цілому, якщо брати з точки зору такої універсальної історичної, це вселенськість. Тобто церква Христова охоплює всю вселенну. Як це розуміти в історичному смислі охоплює всю вселенну? На мові оригінально дійсно більш красиво перекафолічність. Це оригінальна мова, грецька, звичайно, а грецька мова – це мова церкви, звичайно. А це кафолічне означає цілісність, охоплююча така цілісність і гармонійність поєднання складових, які входять у церковний простір. І тому наш церковний простір, як я вже відмітив, він формувався на протязі певного історичного періоду і досить послідовно, органічно, можна сказати. Тому не випадково наше вчення про церкву завжди вказує на те, що наш церковний простір, він цілісний, органічно поєднує цю видиму сторону церкви і невидиму. І тут дійсно таке гармонійне поєднання. І в цьому відношенні тут для нас, православних, то і нема проблеми як такої. Тому що оця видима і невидима сторона, оце гармонійне поєднання формувалось на основі такого логічно-історичного процесу. Якщо говорити про зовнішню сторону, як відмічено у сьогоднішній нашій темі, організаційно-адміністративно, це, по суті, форма, яка має бути наповнена відповідним змістом, і тоді це є церква, є видима сторона і невидима. Видима – це, очевидно, який зовнішній образ церкви, а невидима – це саме містичний. Якщо говорити про зовнішній, то тут це складалось досить логічно. Якщо ми відмітили, що церква соборна, вселенська, тобто універсальна, а це означає, що вона поєднує в собі всі історичні періоди, які були до неї, якусь цілісність. Якщо брати зовнішню сторону, адміністративно, звичайно, це греко-римська цивілізація, в якій формувалась наша церква. А греко-римська цивілізація, вона вже по визначенню вселенська. Чому? Тому що об'єднує народи якимось одним принципом, законом. І тут завжди історики відмічають, що греко-римська цивілізація – це дійсно таке вже вселенське поєднання, скажімо, грецького, елінського інтелекту, думки, філософії, культури
і римського принципу державності, юриспруденції, керування римського. Тобто поєднались два гені – елінський і римський – в єдину цілісність. Це, по суті, зовнішня сторона, вона вже була сформована адміністративно. Якщо брати до уваги Римську імперію як таку, це вже була дійсно класична імперія, цілісна, де був закон, було право, де була чітка адміністративна система, було централізоване управління, всі дороги ведуть в Рим, це формула така історично відома, так звана Пакс Романа, Римський мир. Ось. І тому, по суті, це вже була готова форма, яку треба було тільки наповнити вселенським змістом, церковним. І тут стояла проблема, як же наповнити. Ну, ми знаємо, що коли вже сформувалась Римська імперія, як ми бачимо, в адміністративному аспекті, якби все було досить гармонійно, цілісна система, а в, скажімо, в релігійному, тут, звичайно, була проблема. Чому? Ну, ми знаємо, що це вже період занепаду язичницької релігійності. Релігій було дуже багато, їх культивували, але в цілому вони вже, якби, свій зміст втратили. І тоді були спроби замінити філософськими вченнями. Тобто філософія, як раціональний погляд на світ, такі спроби були. Але в той же час відчувалась криза в цьому відношенні. Так що ми бачимо, що організаційна адміністративна система, вона була вже побудована, сформована, досить так вдало, можна сказати, з історичної точки зору. А ось духовного наповнення як такого не було. І це була серйозна, ну, така проблема для тогочасного світу. І ви знаєте, тут можна привести навіть приклади зі Святого Письма. У Ветхому Завіті там, якщо брати до уваги Септуагінту, тобто Біблію як таку, яка була сформована в Олександрії Єгипетській, так, у 3 столітті до Різдва Христового, як Господь відкриває своє ім'я Мойсею, так? Там чітко визначено, що моє ім'я – це Оон. Ну, Оон – це грецький термін філософський, який означає буття. Ну, як брати в такому результуючому випадку – це буття. А вже в Новому Завіті ми знаємо цей такий, на мій погляд, дуже виразний приклад спілкування Спасителя з Понтієм Пілатом, коли там йде мова про істину. Елітея – це також філософський термін – істина. Тобто той світ мав потребу в істині. Тобто форма була, але як наповнити реальним буттям цю формулу, духовним? Тобто, по суті, мова йшла про майбутню Вселенську Церкву. Тобто, Олександр, таке питання, щоб дійсно донести до кожного телеглядача. В книзі «Діянь», а саме це канон, ми знаємо, нам входить в канон Нового Завіту, ми вже бачимо перше вирішення перших організаційних питань. Коли починається поширення християнства, євангеліст і автор книги «Діянь» яскраво описує цю проблему. Просте перед християнами проблема. Євреї починають обвинувачувати їх, що ось ваші вдови зневажені, ніхто за ними не дивиться. І ось саме у книзі «Діяння», це канонічна книга, наголошує, саме в Святому Письмі є поставлення перших діаконів. Це, по суті, формування першої адміністративної такої ланки. Людина, яка буде дивитися за станом речей в цій організації, в цій спільноті. Тобто ми бачимо, що дійсно предпосилка для формування адміністрації, організації церковної як такої є вже в Святому Письмі. Тобто чи можемо сказати, що формування церковної організації це в першу чергу відповідає на запит світу, на запит суспільства як такого. Тобто християнство приходить в світ, приходить в мір. Правильно. І як наслідок має трансформуватися. Ви знаєте, всяку ідеологію треба мати структуру відповідну. А оскільки була мета поставлена вселенська, відповідно, треба було і будувати відповідну вселенську структуру. Так що ми так скажемо, що до 4 століття, коли християнство було, так би мовити, в підпіллі, звичайно, вже були спроби структурування, тобто побудувати якусь відповідну чітку систему, де кожна людина могла, ну, виконувати певні завдання і таким чином відчувати себе причетною до якоїсь цілісності церковної. Так, то ми можемо так сказати, що церковний простір, він формується логічно, послідовно, і він мав прийти вже до якогось такого результуючого, ну, результуючого втілення.
Ну, очевидно, результуючи втілення прийшло в 4 столітті, так? Коли церква вже стає церквою імперії. Да. Так, імперії. Коли сам римський імператор, по суті, вже стає християнином. Ну, тут можна також згадати такий прекрасний євангельський образ, як Спаситель говорить, що світильник може бути під спудом. Ну, до 4 століття, по суті, так і було. Християнство воно було, формувалися общини, вони були розповсюджені по всій ойкумені римській. А в 4 столітті, коли вже, скажімо, цей так званий знаменитий Міланський едикт 313 року, це вже, по суті, світильник виноситься вже, щоб всі бачили. І таким чином, дійсно, вселенськість набуває вже конкретного історичного змісту. Так що оцей фрагмент, на який ви вказали, це якби, ну, скажімо так, один із етапів такого послідовного формування зовнішнього аспекту церкви, організаційно-адміністративного. Дивіться, що виходить. Форма була, ну, як ми вже відмітили, універсальна форма, тому що Римська імперія поділена на, скажімо, на провінції і так далі. До речі, освященна історія в той час здійснювалась у провінції Сирія, яка римська провінція, до якої входила Палестина і так далі. Поділено чітко, є римський закон, є римське право, є римські загони ці прикордонні і так далі, які слідкують за порядком. Є прекрасна комунікація, яка на той час була досконалою. Усе є. І ми можемо дуже багато прикладів привести, як ця форма, ну, так би мовити, сакралізується. Тобто вона із язичницького рівня, імперського, да, переходить уже в церковний. Скажімо, навіть такі, ну, конкретні приклади. Ну, в Євангелії сказано, що коли Спасителя привели до Ігемона, так? Ігемон. Ну, Ігемон – це грецьке слово означає. Старший, який веде якусь справу, який чимось керує. Ігемон в даному випадку мається на увазі римський прокуратор Понтій Пілат. Він представляє римську адміністрацію, цілісну, таку вселенську, по суті, у зовнішньому аспекті. Ігемон. Ось. А потім ми знаємо, як цей термін гарненько перетікає в сугубо церковний простір ігумен, тобто настоятель монастиря. Тобто, знову старший, який керує певним фрагментом цілісного церковного простору, монастирем. Я до чого веду? Перший общежитійний монастир формує преподобний Пахомій Єгипетський, Пахомій Великий. Ось, ми знаємо, що отець монашества Антоній, так? Пахомій, він формує вже общежитійний монастир. А що це означає? Приходять браття, які хочуть вести, мають бажання вести духовне життя. Ну, по суті, монастир, монастирський простір. Але його треба привести в певну відповідність, тобто побудувати якусь зовнішню структуру. І тоді що? І які дії з боку Пахомія? Той досвід, який він мав. А він мав який досвід? Армійський, тому що він був воїном римської армії, знав цю структуру, і таким чином цей досвід, який вже був зовнішній, він його, по суті, проєктує у чисто церковний простір. І таких випадків ми можемо навести дуже багато. Єпископос – це людина, яка очолює нагляд за певною адміністративною одиницю або територією. Будь ласка. Також. Потім так звані патріархати, ну, Вселенської церкви, ну, це так Александрія, так, це Єгипет у нас, Антіохія – це Сирія, Єрусалим, звичайно, як місто, де відбувались події священної історії, і два Рими. Перший Рим класичний на Апенінському півострові, другий – це Константинополь, Новий Рим. От. По факту, тобто, західно-східна Римська імперія. Який перевершує Древній Рим? Ну, перевершує. Ну, в даному випадку ми говоримо про оці основні цивілізаційні простори єдиного цілісного об'єднання Римської імперії. Скажу, доповню вас, блажений Іронім саркастично колись висловився. Він говорить, коли Константин будував Константинополь, він оголив
всю Римську імперію, вся інтелігенція, вся еліта, весь сенат він намагався перетягти саме якраз. Ну тут треба, зокрема, сказати про Олександрію Єгипетську. Олександрія Єгипетська, ну, до речі, дуже цікаве питання ви поставили в цьому аспекті. Що таке Олександрія Єгипетська у Древньому світі? Це, по суті, інтелектуальний центр того часу. Там була знаменита Олександрійська бібліотека, як відомо, і туди стікали всі інтелектуальні сили. Тобто ці еліністичні правителі, Птоломії, які правили цим Єгиптом, вони, очевидно, були людьми високої культури, греки, і, звичайно, вони робили все для того, щоб запрошувати людей освічених, і таким чином, дійсно, вони Олександрію сформували як один із самих могутніх інтелектуальних центрів Древнього світу. І, до речі, ми це відчуваємо. Ви знаєте, Вселенська церква чітко відчуває цей олександрійський вплив. Власне, Біблія, як Святе Письмо, виникла, сформована саме Олександрії Єгипетській. Біблія, як Святе Письмо. Тому що саме тут, у 3 столітті, як ми вже відмітили, появляється Святе Письмо на грецькій мові. А грецька мова – це мова універсальна, це мова спілкування всіх народів. Як ми бачимо, знову ж, грецький інтелект тут відіграє вирішальну роль. Появляється Святе Письмо на грецькій мові, а Святе Письмо на грецькій мові – це письмо Вселенської церкви, так звана Септуагінта, переклад 70-ти. І тут чітко вже визначено, що оцей інтелектуальний центр Олександрія, він, по суті, формує вселенський християнський простір уже у 3 столітті до Різдва Христового. Це дуже важливий такий історичний факт. І, до речі, тут можна привести таку ілюстрацію. От коли ви читаєте якісь там історичні книги, вони там цікаві деталі присутні, що за поширеністю, за публікаціями перше місце займає Біблія, а друге – начало Евкліда, геометрія Евкліда. Це підручник, на якому вчаться всі народи всього світу, друге місце займає. І ці дві такі інтелектуальні досягнення сформовувалися в Олександрійській. Отець Олександр, таке питання, знову ж таки, повертаючись до адміністрації церкви. Ви прекрасно говорили, можливо, всі навіть наші титули поставлені або перереформовані із складу римського, навіть поділення на єпархії. Звичайно. Ми говоримо. Ми знаємо, вже... у Рим поділений був саме Східна імперія, була поділена діоцеза. Так відбувається і поділення на єпархії, або той же самий митрополічі округа. Це митрополічі округ, ми знаємо, це місто. Ну, тобто... Висловлюючись сучасною мовою, на церковний простір був спроєктований організаційно-адміністративний поділ імперії, спроєктований. І тому ці відомі патріархати Олександрійський. До речі, тут виникає сама відома знаменита Олександрійська богословська школа. Оріган Олександрійський, Афанасій Олександрійський. Тут треба сказати телеглядачам, взагалі в християнстві домінували дві. Це Олександрійська, Антіохійська, богословська школа. Якраз Олександрійська... Якраз іде мова, що адміністративний поділ, він чітко визначений в історії Вселенської церкви. Тобто церква Христова набуває вселенськості завдяки тому, що вона, по суті, адекватно по масштабності відповідає вселенськості греко-римського простору. Ну, це, ну, як вам сказати, була проблема, яка ж релігія може відповісти на цей вселенський рівень. Язичництво не відповідало, воно було роздріблене. Іудейство не відповідало, тому що воно замкнуто само по собі. І, звичайно, універсальність з боку саме християнства. І тому логічно, що саме християнство стає церквою вселенською. Отець Олександр, ми навіть можемо доказати це історично, адже ми знаємо, навіть після вже прийняття Міланського едикту, після визнання християнства державною релігією, було випадок, коли Юліан Отступник, один з імператорів, намагається знову відродити язичницьку релігію, надавши їй усі підтримки, надавши їй фінансового потоку, надавши кваліфікованих жреців. Ви знаєте, в чому заключається проблема? Історія не підтримала цю ініціативу, тому що це вже було минуле. Повертаючись до питання, що лише християнство могло наповнити таку колосальну універсальну імперію, Римську імперію своїм духом. Це єдина універсальна... І ви знаєте, в чому заключається взагалі ідеальна задача сакралізувати? Тобто, по суті, як ідеальна задача, вона, звичайно, в історичному просторі, нашому земному рівні,
її виконати неможливо, але в ідеальному плані, якби задача така завжди стоїть, що церкві має стати простір вселенський церквою. В даному случаї, ну, імперія має стати церквою. Тобто держава має бути церквою. А що таке церква? Це якраз поєднання, де є виразний внутрішній містичний елемент і зовнішній. Ну, це якби ідеальна задача. І саме Вселенська церква в цьому плані дуже відповідна. І ви знаєте, по всяким ознакам ця вселенськість і присутня. Чому? Ну, тут багато треба говорити. Дивіться, навіть у такому чисто математично-логічному аспекті є таке поняття, як досконалість. Ну, досконалість є так звана семеричність. Ну, числова символіка або числові образи – семеричність. І тому бачите, як тут дуже доцільно, логічно побудовано. Святе Письмо вже про це свідчить. Там дуже багато, ну, скажімо так, числових образів. Шестеричний – це образ, який прямує до досконалості, це земний рівень буття. Семеричний – це вже боголюдство, боголюдський. І таким чином сама Вселенська Церква якби свідчила таким зовнішнім чином про, ну, свою семеричність, досконалість, що вона дійсно охоплює Вселенський простір, 7 Вселенських соборів. Вселенські собори. Бачите, тут і присутній якби внутрішній зміст, містичний, тому що тут формується вже вчення церкви, догматика, вчення про таїнство, сакраментологія. І в той же час тут присутня адміністративна система. Ну, де ж відбувається собори? Що таке взагалі поняття з історичної точки зору вселенський? Вселенський – це всеімперський, якщо перекласти на більш таку сучасну мову. Тобто, де збираються… Собор цивілізованого світу. Да, тобто, собор імперії, імперія, де збираються всі архієреї, єпископи і так далі, з усієї ойкумени. А ойкумена в даному випадку – це якраз імперія, як цілісна система. Ось, будь ласка, це зовнішній адміністративний прояв. А внутрішній сакральний – формування вже, скажімо, церковного простору як такого. Це формування догматичних положень на самі Вселенських соборах. Їх 7 на самі Вселенських соборах формування догматичних основ і так далі. Тобто церковної структури як такої в цілому. Будь ласка, так що навіть саме феномен історичний самі Вселенських соборів якраз поєднує вже ці два прояви церковного простору зовнішній, адміністративний, Ефес, там, Халкідон, так, Константинополь. Це, ну, по суті, імперські міста, такі видатні того часу, де відбувається активне життя інтелектуальне, культурне, і в той же час формується вже чітко визначений церковний простір. Тобто зовнішній аспект сакралізується, освячується. Тобто церква освячує простір. В цьому є мета. І тому ці вже ігумен, так, або єпископ, це, по суті, якби адміністративна ієрархія зовнішня, і в той же час вона сакралізується, наповнюється вже духовним змістом. Це дуже важливо. І символічно, бачите, в нашій церкві дуже просто вирішується це питання, тому що тут і дуже глибока символіка. Наша церква дуже символічна. Дивіться, наші храми, що це таке? Це, по-перше, глибинний зовнішній символ, це, по суті, є вже вселенськість, тому що наш храм, він обов'язково має показувати вселенськість. Тут і результат самих вселенських соборів обов'язково результуюча і в архітектурі, і в іконографії, і так далі, і в богослужінні нашому. Тут і внутрішній аспект, храм, що це таке, храмовий простір, де здійснюється таїнство, ну, 7 таїнств. Це вже сакральна сторона. І, як бачите, тут вдало, гармонійно поєднується оця вселенськість, ну, скажімо так, адміністративно-організаційна і внутрішньо-сакральна. І це дуже важливо. Якраз для нашого церковного простору це є, ну, такою визначальною ознакою, де і зовнішній символізм присутній у всьому, в служінні, в архітектурі, в облаченні священнослужителів і так далі, в послідовності нашого богослужіння, де символічно зображуються етапи історії спасіння. Тобто тут повнота. І ви знаєте, якщо людина навіть приходить зі сторони, яка взагалі далека від цих проблем, вона скаже, оце церква, дійсно, це, можна сказати, це церква. А ось це вже ні. Тут щось таке. Ну, можливо, квазі-церква. Тут уже щось не те. Тому що там уже немає і таїнств як таких. Ну, там щось є, але вже ж відірване від чогось і так далі. Бачите? І так виникали ці штучні
ну, скажімо, квазі-церковні формування, коли там, ну, починали думати, як упростити, спростити, як осучаснити немовби і так далі. Отець Олександр, повертаючись до нашого питання зовнішньої видимої і невидимої церкви. Видима церква кожної людині предстоїть, тобто ми бачимо, кожен з нас може бачити, це храм, це священник, це іконопис, тобто це те, що ми можемо спостерігати в очі, бачити, свідчити про це. Я думаю, кожному вірнику православному і християнину взагалі важливо чути відповідь, що ж таке невидима церква, хто в неї входить і взагалі як вона входить. Ми знаємо, є думка з тих отців, церква існує перед створенням світу. Тобто ми знаємо, що ангельський світ, невидимий духовний пневмосвіт, духовний метафізичний світ, він формує першу церкву. Навіть більше того, є така думка, що сам світ створений заради церкви. Ну про це ми вже з вами це відмітили, що ідеальна задача, щоб церквою стала вселенна. Ну а більш конкретно в історичному аспекті історичний простір, держава як система, яка чітко структурована, тобто де чітко є відповідність всіх елементів, це як цілісність. І тому, бачите, в нашому вченні завжди присутній такий вираз, що наша церква – це як боголюдський організм. Розумієте, це дуже важливо. В якому розумінні? Тому що організм – це життя, це цілісна система, де всі елементи, вони кожен виконує свою функцію, взаємозв'язані, і кожен елемент відчуває причетність до цієї цілісності. Тому у церковному просторі кожен з нас має відчувати, що він дійсно належить до цілісного церковного простору, і з ним перебуває церква видима і невидима. Ну, невидима церква – це не тільки ангельський світ, це церква святих, які виконали свою місію на видимому рівні, земному, а зараз перебувають у невидимому. Тобто церква, як кажуть, небесна. А я церква бодрствуюча, воїнствуюча, ну, в такому прямі, яка виконує функцію тут, у нашому грішному світі. І, звичайно, і в самому церковному просторі видимому відбувається багато таких, ну, скажімо, подій, які викликають певні питання і так далі. Бувають і помилки. Це логічно, тому що земне життя, юдоль земна – це, по суті, життя, яке не є досконалим. І бачите, тут навіть аналогію можна привести на церковну цілісність і цілісність людської природи. Що таке людина? Це також поєднання складових. Невидима душа і видиме тіло. Душу ж не видно, але вона є, це реальність. І вона дуже важлива. І навіть сучасні психологи кажуть, ну як же так, її ж не можна душу побачити, її зафіксувати, але вона є по суті, вона себе показує і так далі. Тут є відповідь на головне питання, чому церква двоскладова? Тобто вона єдина як цілісність, але видима і невидима. Питання в тому, сама людина, вона як видима, так і невидима. Святі отці неодноразово називали людину духовною амфібією. Людина – це основа буття, це вінець творіння. І тому людина, а що являється метою людського життя, щоб поєднати гармонійну цілісність, непротиречиву цю нашу зовнішню тілесну природу і внутрішню духовну. І тому завжди ця проблема. Тіло-душа. І ми завжди відчуваємо, що ми відчуваємо дискомфорт, що наше тіло і наша душа не завжди друзі, вони в дисонансі. Дуже цікавий доказ Яна Дамаскіна. Він говорить, чому все ж таки людина вища від ангел. І один з доказів говорить, він те, що наш дух оживотворяє матерію, дає можливість рухати матерію. Те, що не можуть робити ангели. Тобто вони не можуть оживотворити цілком матерію. Логічно. Тобто, знову ж таки, така червона нитка поєднання духовного, тобто пневматичного світу, метафізичного і нашого матеріального. І бачите, як тут логічно, ваша думка логічно, вона вже, якби можна її відобразити в вченні про церкву. Така сама мета й церкви. Церква має оживотворяти земний рівень буття, оцю, скажімо, організаційну можливість людства оживотворити, сакралізувати. І тому якраз, як ми з вами відмітили, для нас тут нема особливо складнощів, тому що наша церква формувалась на основі такого послідовного історичного процесу і сакралізувала цей земний вимір, який досяг в певний історичний період універсальності. Ну, а ця універсальність, як ми з вами відмітили, коли наступила повнота часу по вченню апостола Павла, коли наступила повнота часу, приходить він, Спаситель. А коли наступила повнота часу? Коли була сформована якраз оця зовнішня організаційна адміністративна система вселенського масштабу. А чому? А тому, що проповідувати вчення Христове можливо було тільки завдяки
певним комунікаційним можливостям. А такі можливості дійсно історично появилися саме в цей універсальний період, коли є універсальна грецька мова, термінологія, а вся термінологія церковна, вона в основі своєму грецька. Ну, це обіймаючи римські дороги, які поєднуються. Римські дороги, римське право. От, і все сакралізує церква. Отець Олександр, з розряду духовних питань, якщо ми дійсно тоді говоримо, людина не може побачити невидиму церкву, тобто побачити вона і не може, і здається це плачевно, але з іншої сторони ми знаємо, людина може відчути її. І це відчуття більш інколи реалістичніше і правдивіше, ніж наше візуальне зорове бачення. Повністю згоден з вами. Як людині долучитися до цієї духовної церкви? Як відчути згоден, і пережити її? Ви знаєте, повністю з вами згоден. Інколи важливіше не побачити, а відчути. Якраз в цьому і заключається мета, що гарна навіть є така формула чітка, що блажені ті, які не бачили, але в той же час вони відчувають і причетні до цієї істини. Ну, ми ж відчуваємо цю невидиму церкву, вона завжди нам про це показує. І через зовнішню форму, як ми з вами сказали, відмітили, що наша церква сакралізує зовнішні прояви. І це відчувається в нашому символізмі. Наше богослужіння – це, по суті, сконцентрована історія спасіння. Через символи ми показуємо, як вона здійснювалась послідовно. Ось. Як ми відмітили, зовнішні образи наших храмів – це також цілісність, яка показує, як ця історія здійснювалась і що тут відбувається, оця внутрішній сакральний зміст. Ну, а щоб його відчути, звичайно, треба бути в церковному просторі. І ось це ще дуже гарна формула, вона, на мій погляд, дуже вдала – поза церквою нема спасіння. Ні церкві, ні спасіння. Бачите, ні церкві, ні спасіння. Понимаєте? А це дуже, це геніальна формула. Чому? Ну, чому? Тому що, якщо ви не причетні до церковного простору, значить, ви не причетні ні до зовнішньої форми історії спасіння, ні до внутрішньої. Ну, ви опиняєтесь, по суті, за межами корабля і впадаєте в пучину, у цей хаос, який, по суті, являється небуттям. Тоді можна сказати, дійсно і констатувати, наш храм – це, по суті, універсальна споруда. Тому що для істоти фізичної ми можемо бачити ікони, яких багато богослов'я, ми можемо бачити ангельський мір і бачити цим Вселенській церкві, ми можемо бачити Христа, Його проповідь, Його страждання, Його діяльність. Ми можемо чути ті піснопення, про які нам доноситься, що ангели воспівають Бога. Тобто для тіла подане все. І це можливість от того духовного єднання з Богом. Через видимий, фізичний, візуальний чинник ми, немов, відштовхуємося і піднімаємося трошки вище. Ви знаєте, ми цю думку якраз підкреслюємо, що я вже відмітив, що людина, якщо приходить зі сторони, взагалі вона відчуває. Оце каже церква, тому що тут є повнота. Вона інтуїтивно це відчуває. Душа по своїй природі християнка, і вона може це відчути. А ось це вже не те. Це щось таке деформоване, це вже якийсь фрагмент, але не той. І тому я на початку нашої програми ми відмітили, що нам дуже легко цю тему розвивати, як співвідносяться зовнішні і внутрішні складові нашої церкви, тому що вона історично, логічно формувалась і набула цієї вселенськості. Її тільки-тільки треба, ну, як сказати, актуалізувати, показувати. Ось така задача наша. Все вже якби зроблено. Я вам скажу, що навіть люди далекі від церкви чітко це відмічають. Там кажуть, от знову ж є такий відомий дуже вчений нашого часу Карл Юнг. Ну, психолог, який вивчав душу, який, до речі, сказав, що душу не видно, але вона себе показує, і що це реальність. Дійсно, дуже багато богословських трактатів, да. Троїці дуже багато. Дійсно. Дуже багато у нього творів і так далі. Ну, таке, один із самих таких видатних мислителів, ну, на якого звертають увагу навіть видатні богослови. Ну, я хочу відмітити одну з його думок. Він так порівнює, каже, дивіться, людина. Ну, звичайно, людина – це тіло і душа. Душа має певні потреби, і ці потреби треба задовільняти. А ці потреби задовільняються в церковному просторі. І він порівнює, дивіться, ось дві церковні традиції, так би мовити. В даному случаї, ну, він, в даному випадку він же людина західноєвропейської культури і так далі. Він порівнює дві традиції, які притаманні його. Це католицька і протестантська. І він сказав, ви знаєте, по статистиці, наші психологічні, набагато
душевних проблем у протестантів. Чому католиків? Чому? Ну, статистика чітка. Чому? Він так задумав, як вчений. Він почав шукати відповідь. Очевидно, причина релігійна. І він до якого висновку приходить? Тому що у католицькій церкві є таке явище, як сповідь. На сповідь – це таїнство. Ну, це сакральний зміст. Тобто він до якого висновку приходить, що да, якщо зі Вселенськості церкви відбирати якийсь фрагмент, відокремлено, то виникає проблема, тому що душа вже не задовольняється. Він прийшов до висновку, що сама душа має потреби в цьому, і таким чином виконується ця, ну, чисто психологічна задача в церковному просторі. Де є сповідь, там більше благополуччя. Це дуже важливо. І потім він говорив, що взагалі церковний простір для людської душі займає дуже важливе місце. Він говорив про іконографію, про церковний спів, взагалі про побудову гармонійно-церковного простору, як це благотворно впливає зовнішній прояв на людську душу. Він це відмічав. І каже, в даному випадку той церковний простір, який залишився ближче до вселенськості початкової, там більше благополуччя, чим той, який вже віддалився. І таким чином, ну, проблема для людської душі. Як ми бачимо, як церковний простір, він, по суті, відображає проблематику людської природи, як такої. Оцю двоскладовості – душа-тіло. Знову ж таки, тут треба повернутися. Ми часто наголошуємо на цьому питанні, на питанні гармонії церкви. І дійсно, як говорить, зазначають отець Олександр Гук, навіть людина чужда церкви, яка заходить в церкву, не розуміє інколи призначення храму, не розуміє символізм, не розуміє символізм ікон, священчицька ходяж. Але вона розуміє, що все це в дивному містичному поєднанні. Якось благотворно, воно все сказується на людину. Неодноразово приходиться, як священнику чути, в храмі людина відчуває спокій. Тобто це містична сторона храму, містична сторона і людина. Тобто людина входить туди як в рідне для себе. Тобто це та середа, а можливо навіть сказати більше, це та райська, правильно, райська середа. Тобто знаходить цю райську первозданність, про яку ви говорили, так що церква якраз це її задача, щоб увести нас у цю райську первозданність, щоб ми відчули, щоб мали бажання там перебувати. І таким чином, ну, актуалізувати, реалізувати цю первозданність у нашому конкретному історичному просторі. Так що в Вселенській церкві це дуже важливо, і це поєднання універсальності. Ну, церква Христова Вселенська таку задачу перед собою завжди ставить. І якраз цей прояв проявляється на цьому рівні, зовнішньому також, як ми з вами відмітили. І тут багато можна говорити. Також ще один такий приклад про таїнство сповідне, ну, про сакральну складову церковного простору. Освальд Шпенглер, також видатний історик і так далі, він також вказував на те, що все-таки оця цілісність, вона відчувається саме в церковному просторі, і саме невидима сторона. Тому що сповідь – це, по суті, ну, як він сприймається, що сповідь – це, по суті, коли творіння предстає перед Творцем своїми діяннями, за які вона відповідає конкретно. А це вже особистість, це вже персоналістичність, а це вже історія у такому, ну, істинному розумінні. Так що і сама історія як така, а історія спасіння, ми кажемо, і сама історія як явище нашого буття, ну, це, по суті, також церковне явище, тому що сама церква якраз вказує на те, що кожна людина, яка знаходиться в церковному просторі, відчуває відповідальність за своє земне життя, і в таїнствах вона цю відповідальність якби і показує, і в той же час несе, ну, певну місію в цьому світі. Доходить до завершення наша програма. Дійсно, тема цікава, ми бачимо, обширна, і можна про неї багато говорити, і багато слухати, і багато черпати для себе. Та все ж таки потрібно нам підсумувати все, дати якийсь логічний висновок цьому всьому, що ми сказали. І, я думаю, наголосити, чому ж людині треба перебувати в церкві? Це головне питання. Церква є, але вона має свою конкретну мету, як видима церква, так і невидима церква. Ця мета, ми знаємо, яка це обожіння або долучення людини до Бога. Тому підсумуйте все нами вище сказане і скажіть, чому ж все ж таки людині треба бути в церкві? Не просто в видимій церкві, а бути учасником цього невидимого містичного тіла Христова. Ну, будемо вважати, що ми являємося учасниками цього невидимого містичної складові, являємося учасниками. Ну, якщо узагальнити, то до якого висновку ми можемо прийти?
Ну, як ми почали нашу програму, що якраз в нашій церкві, яка має, скажімо, достоїнство вселенськості, якраз і поєднується дуже гармонійно ці дві складові, які були визначені, організаційно-адміністративна, як поділ, ієрархія церковна, як зовнішній прояв, і сакрально-містична, як наші церковні таїнства, яких є 7, і таким чином оце універсальне поєднання і являється цією цілісністю, до якої має прагнути кожна людина. А це той церковний простір, в якому ми маємо перебувати. Це якраз той корабель спасіння, де ми можемо відчувати себе в безпеці і в той же час відчувати причетність до цієї вселенськості. Мається на увазі і до видимої церкви, і до невидимої. А що невидима церква – це наші святі, які з нами перебувають. Ми носимо їх імена. Це і ті, які вже перебувають вже в іншому вимірі буття, ми за них молимося. Церковна молитва має дуже важливе значення в цьому розумінні. Ну, а основна мета нашого сьогодення, щоб якраз цю гармонію утримувати, щоб її показувати, щоб вона не порушувалась, щоб не виникали такі штучні, знаєте, ініціативи, що церкву можна змінити, що її можна модернізувати, що можна вести сучасну мову і так далі, і так далі. І таким чином, що виходить, що дійсно ця цілісність втрачається, появляється це спотворення цієї гармонійної поєднання. Ну і таким чином виникають всякі єресі, всякі відхилення, що зараз дуже багатий наш сучасний світ. Так що ми, православні, в цьому відношенні дуже спокійні, і в цьому плані для нас немає ніяких складнощів. Ми перебуваємо в цій цілісності, з нами перебувають тисячоліття, і цей досвід, який набутий тисячоліттями, реалізується в нашому церковному житті. Видимим образом і невидимим. І організаційно-адміністративно, як ієрархія, як і сакрально-містично, як ці таїнства, в яких ми перебуваємо. Народжуємося, ми вже приєднуємося до церковного простору через таїнство хрещення, на протязі життя їх здійснюємо. Ну і завершимо своє земне життя вже в церковному просторі, яка молиться за всіх. І таким чином, показує нам шлях до тої райської первозданності, до життя вічного, про яке нам завжди нагадує наша Вселенська Церква. Так, дорогі телеглядачі, дійсно, сьогоднішню програму потрібно, напевно, завершити словами Христа. Христос говорить до своїх учнів, до людей, які на той час слухали його: «Сидіш до церкву мою, і врата ада не одолієте я». Тобто Господь свідчить, стверджує, єдина організація, яка прибуде, або інституція, яка прибуде до окончання міра, це лише церква. Лише він їй дає таку силу, дає таку владу, тому що сам являється її главою. Та дуже важливо нам, як християнам, дійсно не зациклюватися лише на зовнішній церкві, на їх зовнішніх атрибутах, адже це лише підводящі етапи до внутрішньої церкви. Для того, щоб людина жити церквою, жити Христом, їй потрібно брати участь у видимій церкві. Їй потрібно відвідувати богослужіння неодноразово. Отець Олександр піднімав питання про ісповідь, таїнство, одне з головних таїнств церкви, таїнство Євхаристії, таїнство хрещення. Тобто через ці містичні, сакральні дійства ми долучаємося до цієї внутрішньої церкви. І хоча невидиму церкву ми не бачимо, але ці переживання, як говорять нам святі отці, намного більш реальні і більше нам засвідчують і переконують. Христос дійсно є, Христос дійсно живе, Він може жити в нашому серці, Він живе в церкві, Він може утішити нас, може підтримати і може надати якогось змісту нашому життю, цілісного змісту, придати йому дійсно сакрального значення. Ось так тісно пов'язана видима і невидима церква. Та чи відчуємо цю невидиму церкву, в першу чергу залежить від наших дій. Тому кожен із нас, як християнин, як людина, а кожна людина, як говорить отець Олександр Гук, як говорив ранній отець Тертуліан, душа кожної людини християнка. Тобто кожна душа прагне цього містичного єднання з Христом, єднання з Богом. Тому кожен із нас зобов'язаний, як християнин, все ж таки долучитися до цього містичного переживання во Святій Тройці, тобто переживання в церкві. Амінь.